Доброго дня. Парусів Депрес, можна, будь ласка. Ви нещодавно підняли досить таку якраз проблематику нашого регіону, саме спалення листя. І подали відповідний законопроект щодо змін та збільшення покарання за дане діяння. Які методи вирішення ви пропонуєте людям, які замість того, щоб його спалювати? Це листя. Компостувати. І лише компостувати. Дивіться. А ти які не компостуються? Якщо можна, я поясню. Да. Я давно хотіла вже це ініціювати, тому що вже кілька років мене це турбує. Тому що в мене листя збирається, вивозиться разом з сміттям. В пакети. Не спалюємо, ми не додаємо. Звісно, обслуговуючи, у нас є обслуговуючий кооператив, ми збираємо листя з городу, діти нам допомагають, складаємо його в пакетик і виносимо разом зі сміттям в сміттєвий бак. І потім його вивозять. Я так підозрюю, що на славнозвісний, сумнозвісний завод енергія. Я вважаю, що кожна людина, яка себе поважає, не хоче тим дихати, тим більше, що коли вони його спалюють, туди додають пляшки, пластик, інші відходи. І це прекрасна суміш, дозволяє всім вільно дихати. Рішення може бути таке. Може бути таке, як є в Бельгії, коли там забирають ці сміття, і це робить місто за свій рахунок. За рахунок власних доходів воно витрачається на те, що листя збирається таким великим пилососом. Але коли я подала цей законопроект, я підійшла до голови екологічного комітету, він сказав, я щойно подав законопроект про відповідальність за спалення листя. Тому мій законопроект є альтернативним до того, який подав за півгодини до мене голова комітету. На жаль, тексту я не бачила. Я думаю, що ми зберемо ці два законопроекти в один і передбачимо там не тільки відповідальність, а ще якесь глобальне рішення для міст і сіл. Ми знаємо, що в селах немає коштів на те, щоб збирати це за свій рахунок. Навіть звичайне сміття, велика проблема просто зі звичайним сміттям вивозу, не те, що щоб про листя. Так листя – це теж сміття, розумієте? Зараз у нас є наш винахідник, який зробив з листя папір вже. Це одна із вичнів. Можна деревину робити, яку спалюють потім. Тобто, цим потрібно займатися. Я думаю, що буде створена робоча група, як ми зазвичай це відбувається, і ми будемо працювати над цим законопроектом. Що я хотіла зробити, це просто цим законопроектом, який я подала, ще більше нажахати людей, щоб вони перестали його спалювати, бо це просто дуже шкідливо для здоров'я. Ні, так а що їм робити? Виходить, нажахали? Я ж кажу, компостувати або викидати разом з іншим сміттям. Викидати нас але потрібно вирішувати Другому проблему. Не компостується листя. Потрібно вирішувати проблему з полігонами, де це сміття накопичується разом з листям. Але відповідальність буде першою. Так, але спалювати листя – це злочин. Так, не можна його спалювати. Це кримінально каране діяння. Я ж вам пояснюю, ви мене чи не чуєте, чи я не хочете чути, чи ще листя не компостується. Добре, то викидайте його на полігон. У нас, наприклад, якщо брати особисто наше селище, то в селищі проблема не лише зі сміттям, а просто з вивозом сміття звичайно. Не те, щоб ще й комунальне підприємство вивозило. Якщо вас влаштовує, щоб в вашому селищі його спалювали, то ми можемо окремим законом в вашому селищі дозволювати спалювати. Але мені здається, що це злочин проти дитини, проти людини і таке інше. Його можна або вивозити, або спалювати, або компостувати, або ще щось. Вибирайте, будь ласка, що вам більше до вподоби. Мені не подобається, коли спалюють.